Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. В нашій студії Михайло Петруняк. Вітаю. Доброго дня. Член Світового конгресу українців, член Української Всесвітньої координаційної ради, президент Федерації українців Іспанії та Іспано-Української торгової палати. Таких багато є цікаві регалії, але тим не менше знаю, що, пане Михайле, ви дійсно ведете таку подвижницьку роботу в Іспанії, і це чудово. І знаю, що приїхали до України з якоюсь великою місією. Що це таке? Що це має відбутися? Тому що десь воно так мелькає, ця інформація в соціальних мережах, але тим не менше хотілося б почути від першого лиця і скажіть, що вдається вам робити і що ви хочете впровадити тут в нас в Україні спільно з Іспанією. Дякую. Дякую за запрошення. Дякую за можливість бути у вас в гостях. Як завжди, з радістю. Так, свято, яке ми запланували, яке ми будемо проводити на Прикарпаттю в найближчі дні, готувалося давно. Багато роботи проведено. Дякую міському голові Івано-Франківська за допомогу, яку він нам надав. І хочу наперед сказати, що це свято, власне, якраз співорганізаторами виступають міська рада Івано-Франківська та Українська Всесвітня координаційна рада, на якій погодилися і підтримали ініціативу діаспори, особливо діаспори молодої, так званої трудової міграції, яка виїхала на протязі останніх 20 років, і більшість з яких є ще громадянинами України, підтримали нашу ініціативу на проведення такого футбольного спортивного свята Кубка Єдності з 4 по 7 липня в місті Івано-Франківську на стадіоні «Рух», «Гірка», «Крихівцях» та на «Хет-трик». І приїдуть спортсмени-футболісти близько з 15 країн світу, які сформують 8 команд, які є поділені на дві групи і будуть боротися за Кубок світу. І не тільки спортивне свято буде, також у рамках цих 4 днів відбудеться бізнес-зустріч, тому що, як правило, футбол – це є гра народна, але вона потребує підтримки, тому, як правило, завжди команди футбольні підтримані є бізнесом. І ми домовилися з міською радою про те, що проведемо на площадці торгово-промислової палати Івано-Франківської області таку бізнес-зустріч цих футболістів, і серед яких є багато бізнесменів, вже і потужних, можна сказати, які готові співпрацювати з прикарпатським бізнесом. І в день закриття, в день фінального матчу відбудеться також зустріч з ветеранами Прикарпаття, і о 13-й годині відбудеться така установча нарада. Але це вже буде 7 липня, напевно, 7 липня, так? По закінченню цього турніру, будемо говорити, світового. Якраз між матчем за третє місце і між фінальним матчем відбудеться зустріч о 13-й годині представників українських громадських організацій Європи. Буде біля 20 країн. Ми створюємо українську, таку модерну європейську громадську організацію, яка буде лобіювати інтереси України в економічному і в політичному напрямку. Пане Михайло, в мене таке враження складається, що десь от сегмент тої роботи, яку би мало проводити там, можливо, якесь міністерство чи якась владна структура, переходить в руки простих громадян, які живуть в Іспанії, в Європі. Чи не здається вам, що, можливо, цей от фрагмент є дещо опущений Україні політично, що немає сильної підтримки українців? А я знаю, що ви чудово це знаєте, бо займаєтеся юриспруденцією в цих країнах, в європейських країнах. От що бракує нам? Чи це була така, так би мовити, порожнина, і її треба було заповнити? Чи просто є суспільство, яке виїхало в Європу, і воно вже є свідомим і розуміє, що треба робити? Ви підняли цілу глибу запитань, які, напевно, в дійсності є одні з найважливіших, як в Україні, так і питання національної безпеки України. Справа в тому, що за 20 років останніх з України виїхало біля 7-8 мільйонів громадян України, які є трудовими мігрантами, і які, за підсумками Національного банку України, за минулий тільки рік перерахували 12 мільярдів доларів капіталовкладень в українську державу. Та, в дійсності, питання української діаспори, або більше сказати, української трудової міграції, воно є надзвичайно упущене державою, не
немає співпраці, і в дійсності ми вже давно, біля 15 років, лобіюємо питання створення такого міністерства по міграції та еміграції, тому що Україна ще зіткнеться, якщо українці виїжджають за кордон, значить Україна зіткнеться з таким явищем, як, що хтось сюди буде, що сюди будуть приїжджати. Так. Обов'язково, це будуть зовсім інші люди, це будуть не українці, які будуть думати зовсім не по-українськи і не для України. Як ми бачимо, це в країнах Європи, Франції, в Іспанії пусто не буває. Так, не буває. Тому в дійсності ми б хотіли, і ми будемо з теперішнього часу розмовляти з Україною офіційною вже трошки в іншому аспекті. Ми маємо право брати участь у виборах, як це є в цивілізованих країнах. Ми маємо право, якщо ми впливаємо такими великими фінансовими вливаннями, 12 мільярдів доларів в рік, ми маємо зобов'язання перед державою, але ми маємо права. І члени родин тих українців, які лишилися в Україні, вони також не є захищені, вони також не мають тих прав, напевно, як повноцінні сім'ї. І в будь-якому випадку ми будемо йти на співпрацю з Україною офіційно, з українським урядом. Інакше це неможливо, тому що тільки у тісній співпраці ми готові пропонуватися. Міністр закордонних справ Клімкін нещодавно виступав за війну, що навіть що ми вітаємо таку його ініціативу, щоб запросити і українців закордоння. І якщо є громадяни з двійним громадянством, вибачте за тавтологію, то їх можна запросити до співпраці на користь української держави. Я особисто маю двійне громадянство. Я буквально менше місяця тому отримав іспанське громадянство, тому я громадянин України і громадянин Іспанії. До речі, дуже великий пласт питань от в цьому сегменті. Пане Михайле, як європейські країни до цього відносяться з цими подвійними громадянствами? От ви отримували іспанське громадянство. Не коробило їх, що ви маєте українське громадянство? Чи їм все рівно людина, яка сплачує добре податки, добре працює, не є в списку ризику людей? Чи їм цього достатньо для того, щоб людина проживала собі будь-де і заробляла, і працювала на благо тої чи іншої країни? Ви знаєте, що я також журналіст, колега ваш. Так. Я був журналістом, якби я це питання не задав прямо, коли я приймав клятву, присягу. І я запитав в поліції, от у мене є, я показав український паспорт, бо вони його бачили, вони мені його повернули назад. Я задав питання, вони мені задали питання у відповідь. А чи не Україна вам не забороняє мати іспанське громадянство? Вам дозволяє лишитися з українським паспортом? Я сказав, що згідно закону України, Україна не забороняє, але не визнає. Вони кажуть, і ми не забороняємо, ми яке маємо. Хочете, якщо Україна вас залишає, і ми вітаємо тільки, і слова були такі сказані, чим більше людина має можливості, тим вона корисніша для своєї країни. Що саме цікаве, що в нас тут ходили такі слухи, то потрійне громадянство дозволено, тому що воно ніде не прописано. Подвійне так собі ні туди, ні сюди. Тобто, чи будете ви, якщо створиться, дасть Бог, створиться ця вся організація громадська, так? Очевидно, що вона потрібна, тому що діаспора Канади, Америки, вона є дієвою. Ми відчуваємо, наскільки вона потужно впливає на процеси. Європейська діаспора десь якась трошечки така, можливо, не зорганізована, можливо, не згрупована. Немає об'єднуючого такого моменту, який би заставляв людей спільно, якщо їм допомагає, то очевидно і діаспора би допомагала. Але чи дасть це можливість знову ж таки впливати на ці процеси, і, зокрема, оце подвійне чи потрійне, чи яке там громадянство, чи можна буде добитися тою великою кількістю людей, які є за кордоном, які реально могли би допомогти Україні? Та хоча вони звичайно, безумовно, ми знаємо, яка є роль Світового конгресу українців взагалі в світовому українстві, в яке ми включаємо всіх українців, які є за кордоном, і українців, які є в Україні. Це так зване світове українство. Закордонне українство поділяється на діаспору і на громадян України, які є заробітчанами. І роль Світового конгресу українців є надзвичайно фантастично високою ще за часів Радянського Союзу, коли вони лобіювали і захищали інтереси України, і на зорі
становлення молодої української держави, хоча, на мою думку і на моє переконання, тоді було зроблено упущення, трошки, напевно, всі почали почивати на лаврах, здобувши незалежність, треба було здобути інформаційні простіри. І тоді, напевно, старій діаспорі, так званій, потрібно було придбати, створити, купити канали телебачення, засоби масової інформації, і таким чином... Пане Михайло, які вони були далекі від того часу? Повірте мені, в Сполучених Штатах головою пробивав бетонну стіну для того, щоб створити український потужний телеканал. Це було просто неможливо, на превеликий жаль. Так, чомусь не було цього бажання, і от хотілося б, щоб, можливо, такими подвижниками були ви, особливо в Європі. Ми ж заїжджаємо в Туреччину, заїжджаємо в будь-які країни світу, в готелях немає жодного українського каналу, а в нас є ціле міністерство інформації. Так, я повторюся, звичайно, хотілося б, щоб часи почали мінятися, щоб відношення до інформаційного простору в Україні почало мінятися. І коли ми говоримо про те, що треба зображати позитивний імідж України всьому за світі, кордоном, так, не маючи нормальних каналів, які хоча б 2-3 канали в готелях і так далі, так, ми не зможемо побороти російську інформаційну війну проти України. І не тільки проти України, проти демократії. Так. В них є достатньо коштів, вони це прекрасно розуміють. І як імперіалістична країна, вона веде загарбницьку війну на території інших країн. Вони розуміють це більше в десятки разів, наскільки інформативна війна є більш дієвою, чим будь-яка інша. Звичайно, війна йде на сході України, але йде величезна війна всередині України. Тому що, дивлячись сьогодні на багато каналів і боротьба, яка ведеться перед виборами, і в теперішній час в Україні, ми бачимо, наскільки є вони потужними і наскільки є немічними канали наші, місцеві, і я навіть не можу назвати національний якийсь канал, щоб він дійсно вів якусь проукраїнську політику. Таку... Вона більш перемішана в боротьбі оцій внутрішній, а не направлена проти зовнішнього ворога. Так, йдуть вічні перестрахування, якби чогось не вийшло, якби щось не вийшло. Тому так, ми бачимо, що діаспора повинна була це зробити ще в 90-91 році. І вертаючись до теми, яка роль українців в Європі може бути неоцінена роль. Тому що багато українців, які є вже громадянами своїх країн, це є фантастичне лобі України. І, до речі, вони є успішними в тих країнах. Вони є успішними. Я можу в кожній країні назвати людей, які вже навіть в Італії, в Римі. Таня Кузик, вона працювала радником у мерії Риму. Приїхали з Івано-Франківська і стали успішними. Так. Звичайно. І це, напевно, нормальне явище, тому що я можу сказати, що тільки за 15 років в Іспанії ми створили 25 громадських організацій, біля 15 українських шкіл, біля 60 церков. І це в тих місцях, де церкви були закриті часто. Їх відкрили, їх перебрали, наші люди помили, почистили. І в тих службах правляться служби, на які ходять і іспанці, і італійці, і інші громадяни. Тому єпископат католицький, зараз він так нібито скрито, але вони хотіли би, щоб більше приїжджало людей з Східної Європи, прогресивних, а не з Африки і з Арабського світу. Скажіть, будь ласка, ну чому так складається? Диво, дивуєшся, що от люди, які виїжджають в інші країни, в Німеччину, Францію, Іспанію, Італію, Канаду, Америку, стають успішними, себе реалізовують, дають собі раду, починають все з нуля, а тут в нашій країні це неможливо зробити. От якщо подивитися з огляду вашого досвіду життя в Іспанії, що бракує нам тут всім? Або ми занадто розумні, або занадто, мабуть, нерозумні. Що бракує, от на вашу думку? Не хотілося би казати, ну таке слово деколи, пам'ятав, з дитинства говорили, що треба німця з нагайкою. На жаль, такі слова, наш народ багатостраждальний натерпівся, тому нам не треба ні німця, ні треба нагайки, але нам треба відповідальності, нам треба такої самодостатності і віри в себе. Бо, по правді, коли я бачу, що магазини прилавків завалені продукцією з Росії, якщо ми бачимо, що люди їздять далі на заробітки до окупантів і говорять про те, що їм треба свої сім'ї годувати. Вибачте, мене в 33-му році був Голодомор, але люди не їздили в Росію. Були війни і багато мільйонів українців
загинуло, я це говорю без пафосу, за те, щоб Україна була державою, а сьогодні українці годують окупанта і говорять про те, що Європа має санкції вводити, чи цілий світ вводити санкції проти Росії, коли сама Україна, коли самі українці чогось заспокоїлися, забули, що на Сході гинуть їхні діти. В одному кінці села салютують, що хтось одружується, 500 чоловік гуляє, п'є, а в другому кінці села хоронять хлопця, якого привезли з зони АТО, навіть війною не називали. Тому, напевно, що нам треба усвідомити, що вибравши президента, вибравши Верховну Раду, ми не здали свої повноваження їм в руки, і щоб через 5 років їм сказати «ганьба». І так по черзі. А напевно, що кожен має за оцих 5 років каденції будь-кого із політиків контролювати його, бо всі знають, хто живе поруч, хто краде, хто хабарник і так далі, і так далі. Тому що коли ми відправляємо за кордону щотижня кошти, тепловізори, різні швидкі допомоги, автомобілі, тисячі пакунків, і вони в Івано-Франківську навіть, як мені розказали, появляються на ринку, продаються. Ну, напевно, щось ми неправильно живемо або обманюємо самих себе. Бо коли старший, наприклад, тато чиновник краде, а його син гине на фронті, а бабуся голосує за те, що за серцем, емоціями, то, напевно, громадянське суспільство в Україні не те, що воно молоде, незріле, а воно просто хитре і маніпулює, як вигідно тільки йому. Які очікування від створення цієї громадської організації? Тобто, і не тільки від створення громадської організації, а від цього турніру, цього світового футболу, який буде відбуватися, і чи не боялися ці люди їхати до України? І чи серед них є іноземці, чи це, можливо, тільки виключно українська діаспора? Я пам'ятаю, коли у 2014 році, буквально весною, після розстрілу Небесної Сотні, привіз Івано-Франківськ двох іспанців, інвесторів. І я скажу правду, він попросив, щоб йому дали бронежилет. Але коли він приїхав, він побачив, що тут спокійно, коли він був у Києві і побачив ті всі ще наслідки барикади, він заплакав. І реально ми бачимо бажання європейців нам допомагати. Але вже і в європейців, що так як ми побачили, чому так визріло, власне, зараз оголосити про створення європейської організації. Воно закономірно, тому що повернення російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи, воно нам просигналізувало дуже боляче про те, що українська держава, українські дипломати і українська діаспора, українська громада в Європі не працює. Тобто ми не змогли переконати іспанське суспільство і європейське суспільство в кожній своїй країні про те, що Росія є окупант, про те, що в нас відбувається. І ми не змогли достукатися всі, як держава, як дипломати, які в своїй більшості отримують свою каденцію п'ятирічну ту чи іншу країну як премію і сидять, і почивають на лаврах. Нічого не роблять, і крім того, що нічого не роблять, ще й глушать всі українські ініціативи, щоб самим нічого не працювати. Ми їх заставляємо деколи працювати, щось робити, виходити. А вони вміло політикою «Поділяй і володарюй» ділять ще навіть ті паростки наших організацій, які вже були створені. Тому на часі створення такої європейської, модерної, новітньої, можна навіть сказати, молодіжної організації, бо культурні асоціації, соціальні, шкільні, освітні, вони собі працюють. Церква, все це вже налагоджено потужно, все працює. Європа є демократична країна, бо деколи, коли мене питаються, як українця захищати в Іспанії, я завжди говорю, не треба українця в Іспанії захищати, українця треба захищати в Україні більш за все. Тому створення цієї організації якраз на часі. На жаль, вже навіть і створення нашої організації почали десь там кулуарно говорити, що там якийсь іде розкол в діаспорному русі, що сепаратисти, що там є якісь
рухи, а під кого ви працюєте. Чомусь у нас останнім часом вже почали бачити тільки якусь нову ініціативу. Тільки ворога. Чиновники, так, почали, що це рука Кремля, чи там ще щось. Але тільки виключно за того, щоб самим нічого не робити. Тому що їх влаштовує така ситуація. Ми створюємо організацію виключно для об'єднання, для підтримки Світового конгресу українців на європейському терені, і ми партнери, і будемо працювати в унісон у всіх заходах, як ми працювали, чи по Голодомору, по визнанню Голодомору, і продовжуємо працювати, чи по блокуванню російських ініціатив і дипломатичних установ в Європі, і чи зверненнями до Європарламенту і країн наших нового перебування, чи будь-який захід, який буде потрібний на той чи інший момент. Якщо вже буде створена ця організація, то очевидно, вже тоді будете з ініціативами виходити, напевно, на уряд, на президента, на людей, які зараз є керманичами країни, для того, щоб, можливо, імплементувати якісь цікаві ідеї діаспори, яка проживає. От що хотілося б вам зробити? От які механізми варто було б продвинути в нас в Україні заради того, щоб, знову ж таки, питання інвестицій, питання вільного пересування, питання створення будь-якого бізнесу було набагато простішим. Чи є такі якісь плани у організації, зокрема вас, як людини, яка має великий досвід, бо знаю, що ви були радником навіть прем'єр-міністра України в 2008-2010 роки, і знову ж таки, ініціативи були завжди від Михайла Петрунюка. Дякую. Так, механізми є, плани є, бачення нашої роботи є, і досвід є. Тому що в дійсності ми працюємо так більш потужно вже з 2004 року від Помаранчевої революції. І навіть були пропозиції створення закордонних виборчих округів і так далі, і так далі. Але питання не в тому. Питання в тому, що часто всі наші ініціативи осідають у кабінетах. Чи це Міністерство соціальної політики, чи це Міністерство культури, чи якісь інші органи державні. Та навіть проведення цього форуму, проведення цього футбольного матчу, воно, напевно, мало перед собою десятки перепон. Не хотів про це говорити, але скажу ми повинні знати коротко. Ці речі. Так, хочу сказати навіть про те, що ми хотіли провести Кубок єдності і проводимо його Івано-Франківську, то є заслуга міського голови, бо, наскільки мені відомо, на 100% інформація, що на нього чинився тиск з Києва, були телефонні дзвінки навіть з високих кабінетів від міністерств про те, щоб ці наші заходи не відбувалися. І я дякую голові Руслану Марцинківу за те, що йому вдалося вистояти, і ми докажемо з часом, що ці наші заходи були, це не є першими, ми провели вже багато заходів. Це ще раз, пане Михайло, свідчить про те, що Київ не хоче віддати на місця ініціативи, європейські, не знаю, будь-які ініціативи, тобто не хочуть, от хочуть вони через себе все пропускати, так як це колись було з Москвою, так десь звичайно, воно виглядає. Звичайно, їхнє корито їх у Києві влаштовує, вони по принципу такому не пущать всі ініціативи, там же їх глушать, тому що, маючи своїх клерків, маючи своїх чиновників по своїй вертикалі вниз, розпустили щупальця корупції до самих низів, тому вони навіть стараються, як ми бачимо, тиснути на виборчі органи, не на державних службовців, а на людину, яку вибрала громада. Це є парадокс. Тому створення нашої організації, ще раз кажу, на часі, і в нас є великі можливості. У нас є люди, які приїдуть в неділю, і до неділі вже почали приїжджати. Це люди, які проводять світові акції. І прапор України, який об'їхав всі біля 35 країн з підписами за незалежність, за повернення Криму, і Global Ukraine Віолета Москалу, і Олексій Толкачов, Європейська асоціація українців з Брюсселю. У нас будуть надзвичайно потужні молоді люди, які просто втомилися вже ждати на те, що хтось їм ніби дозволить співпрацювати з Україною. Ми є українці, і просити права ми в нікого не будемо. Ми будемо самі міняти цю систему, бо
перша умова Європейського Союзу для того, щоб Україна очистилася і мала якісь надії вступити колись до Європейського Союзу, це боротьба з корупцією. А корупція в Україні – це є найбільший чиряк, який нам просто не дає жити всім. Тобто немає порозуміння, на превеликий жаль. От ваші ініціативи є цікавими, але тут, напевно, в Україні ще цього немає порозуміння. Тому що, так би мовити, люди зупинилися в часі, в розвитку, в тому, що як весь світ розвивається, що він є вільний. Деколи, коли мені говорять, що ми доганяємо Європу, таке враження, що люди, які це говорять, що ми доганяємо Європу, ніби Європа зупинилася і жде Україну. Угу. Поки Європа Україна йде, Європа теж рухається. Більше того, у цьому світі ніхто не хоче сильного бачити. Кожна країна, кожні політики європейські, які тепер проголосували за повернення Росії в ПАРЄ, вони голосували для своїх виборців, для свого електорату, що нібито російський бізнес кладе якісь гроші. Це спрацювала знову ж таки російська інформаційна машина, яка їм і ці політики європейські, вони нічого не збуту, ринки збуту. Росія велика країна. Абсолютно правильно. І ринки збуту, і їхні нафтодолари. Також вони політики, як і Франції, Марі Ле Пен, і в інших країнах, вони користуються такими можливостями, грають на протиріччях і приходять навіть до влади, набирають велику кількість голосів. Тому що є фінансова підтримка. Так? Звичайно. Ми не тільки футбольний турнір. Ми хочемо провести таку ініціативу і вже почали працювати міста-побратими Валенція, Івано-Франківськ. І європейська програма побратимства міст – це надзвичайно потужна річ. Івано-Франківська є побратими України. Але ще один не зарадить. Але це, я так думаю, що набагато не буде найпотужніший. Плюс Валенція, футбольний клуб. Ми вже провели дві зустрічі, має бажання, ми їх переконуємо, щоб вони відкрили своє представництво на одній з футбольних клубів Івано-Франківську. Так, тому це я говорю тільки про Іспанію, а нас буде біля 20 країн. І для мене найбільш дорожче – це Івано-Франківськ. І я тому і приїхав у це місто, звідки ми і черпаємо силу, коли, як кажуть, заправляємо батарейки, коли приїжджаємо додому на тиждень, на два, на три тижні. Тому, звичайно, хотілося, щоб Івано-Франківськ далі процвітав. Пане Михайле, ще одне запитання, яке би хотілося скласти. Ми зараз перебуваємо в часі такого виборчого виру, тобто такої турбулентності, де люди приймають рішення, когось обирають, депутатів місцевих, мається на увазі по мажоритарці і по партійних списках. Очевидно, що ми не можемо говорити зараз про якісь там пріоритети того чи іншого кандидата, але тим не менше, з огляду вашого досвіду, що ви можете побажати нашим Карпатцям, які би ви могли дати їм настанови? Бо, можливо, ми тут на місцях не все розуміємо, а, як кажуть, зі сторони завжди видніше. Важке запитання, тим більше, що кого люди мають обирати? Кому вони мають віддати свій голос? Тому що, очевидно, будь-яку людину неможливо просвітити, і всі гарно говорять, популізм аж зашкалює, але тим не менше. Якими мають бути люди і що вони мають розуміти для того, щоб обрати тих людей, які не зрадять їх, які вкотре не будуть маніпулювати, так як ми говорили, свідомістю людей? Я сказав би такими словами українського мудрого прислів'я. Угу. Як ви кажете, що якими повинні бути люди? Є такий вислів – бачили очі, що вибирали, тепер їжте, щоб вам повилазило. Та? Тому, напевно, коли люди будуть йти і далі на вибори, вони мають розуміти, що вони віддають свою незалежність, свою владу, свою частинку «я», а деколи й більшу частинку віддають або патріотам, або негідникам. І вони мають це розуміти. Якщо вони це віддають, значить вони автоматично стають відповідальні за ситуацію на Прикарпатті, за ситуацію в Україні. І вони мають розуміти, хоч трошки розбиратися, не можуть вони не розбиратися, що людина зробила, а вірити, що людина зробить. Це є, звичайно, просто, що вже є зроблено, можливо, є в людини і помилки.
Але не помиляється не той, що нічого не робить, так, а той, що робить. Той, що робить, абсолютно правильно. Тому емоціями дуже-дуже деколи можна зайти дуже далеко, бо кажуть, благими намірами дорога до пекла постелена. І коли люди благими намірами хочуть привести до влади того чи іншого кандидата, чи ту чи іншу політичну силу, сподіваючись, що вони такі гарні, вони такі культурні, і вони зроблять, то треба все-таки прагматично підходити. Бо так, як і країна, це так, як і сім'я. Колись був такий вислів, міцна сім'я, міцна держава. Та? Тому треба в своїй сім'ї подивитися, що позитивно, що погано. Якщо чоловік п'є, зрозуміло, що вже порядку в сім'ї немає, і там і дружина, і діти, і таке інше, таке інше. Так само воно йде з політичною партією. Треба задуматися, звідки ті гроші на рекламу йдуть, і так далі, і так далі. Я сьогодні на 100-метрівці бачу, що малолітні діти ходять і рекламують за одну політичну силу. Це неприпустимо, це як дитяче рабство. І ходить міліція, дивиться це все, чи поліція, і ніхто не робить ніяке зауваження. Напевно, вже наше суспільство так заколисано різними гуморесками, різними байками, що ми втрачаємо, що ми втрачаємо не тільки здоровий глузд, ми втрачаємо себе, ми втрачаємо країну. І по правді кажу, що в Європі не тільки російська машина спрацювала пропагандистська на це рішення, спрацювала наша самозакоханість, що ми можемо когось заставити чи попросити. Як бачите, рішення не було за один день прийнято. Рішення було прийнято на протязі великого часу. Бо реально у нас зміни не відбуваються. Тільки декларативно, але щоб в реальності, хто є основним носієм багатства і основною одиницею в суспільстві, це і людина. Якщо людина не почала жити краще, то значить ми йдемо неправильною дорогою. Пане Михайло, я би хотів, щоб ви на завершення нашої розмови все-таки зробили ще анонс подій, які будуть відбуватися, нагадати в кінці нашої передачі, що буде відбуватися, які дійства будуть тут на Прикарпатті і навколо Івано-Франківська. Ну і так по числах, напевно, розповісти ще раз, для того, щоб наші глядачі запам'ятали. Дуже що, дякую. Що буде відбуватися? З 4 по 7 липня, з четверга по 7 липня на Івана Купала у нас буде фінальний матч, а 4 липня на 9:30 на стадіоні «Рух» буде відкриття Кубка світу, Кубка єдності з футболу. До Івано-Франківська приїдуть футболісти, українці, громадяни України. Будуть футболісти, які вже в третьому, четвертому поколінні живуть за кордоном. І навіть дехто буде, хто одружений на українці, наш регламент дозволяє, щоб вони грали за свої команди своїх країн. Це будуть біля 15 країн. Відбудеться футбольне свято, свято єдності. На відкриття приїде танцювальний колектив «Вишиванка» Сполучених Штатів Америки. Перед турніром відбудеться дружній товариський матч. Також приїдуть Сполучені Штати Америки, футбольна команда 11-літніх хлопчиків, які будуть грати з однією спортивною школою Івано-Франківська. І потім підуть футбольні матчі. 4 дні у нас будуть проходити змагання. Потім відбудеться також в цих рамках товариський матч з ветеранами Прикарпаття у неділю о 10 годині ранку. У п'ятницю 5 числа о 13:00 на площадці в залі торгово-промислової палати відбудеться зустріч з підприємцями, бізнесменами Прикарпаттями і підприємцями, бізнесменами, українцями, які приїхали за кордону. Тому запрошуємо всіх бізнесменів Прикарпаття. А може ви познайомитеся тут з якимось підприємцем за кавою чи за розмовою. І це буде інвестор для вашого бізнесу Івано-Франківську. Так само запрошуємо, якщо є гості міста і самих івано-франківців, подавати свої пропозиції, ідеї до новоствореної організації української у Європі, яка буде мати установчу нараду у неділю о 13 годині.
Ну так, коротенько про ті події, які зорганізовані вами. І, пане Михайло, я буду вдячний вам за те, що ви все-таки прикладаєте стільки зусиль на поєднання тих людей, тому що знаю, як це нелегко бути на чужині і як хочеться додому, але по великому рахунку не завжди ти можеш приїхати по тій причині, що є або якісь проблеми з документами, або немає того ж подвійного громадянства, про яке ми говоримо, а ті люди тільки присилають кошти з надією на те, що в цій країні буде добре жити. Якщо маєте на завершення ще декілька слів, будь ласка, ви маєте таку можливість. Дякую. Так, я хочу сказати, друзі, в місто приїжджають біля 300 чоловік за кордону. В більшості своїй це громадяни інших країн, які люблять Україну, навіть являючись громадянами інших країн. Це 300 чоловік, які будуть жити в готелях, які будуть харчуватися, які будуть тиждень жити в Івано-Франківську. Тиждень інвестора. Тратити так. Свої кошти, так. І не малі, тому що це буде все. Будь ласка, як будете їх бачити, прохання, вітайтеся, приходьте на свято, зустрічайте, дякуйте. І тоді швидше ми знайдемо позитив у нашому житті. Дякую. Велике спасибі, пане Михайло. Хочу нагадати нашим глядачам. Михайло Петруняк у нашій студії. Член Світового конгресу українців. Член Української Всесвітньої координаційної ради. Президент Федерації українців Іспанії та Іспано-Української торгової промислової палати. Магістр державного управління. Юрист, журналіст, економіст, історик. Я дякую, пане Михайло, що ви в нашій студії. Побільше таких людей зорганізовуєте, щоб... Я думаю, що світ стане тіснішим. Він надзвичайно тісний, але він стане ще й дружнішим, якщо такі люди будуть приїжджати до нас і допомагати. Ремарку, якщо можна. Якщо ми, прошу. Так, дякую. Прошу. Ви питались на самому початку, що потрібно українцям, щоб змінити життя. Найшлась думка, яку треба, так, яку якраз треба донести. Сказати, так, якраз сказати по ходу нашого спілкування. Нам треба навчитися цінити один одного за життя. Не шукаємо пророків в інших землях. Серед нас є багато прекрасних людей. Людей, які живуть і творять Україну в ці нелегкі часи, які ще залишилися в Україні і працюють. І Андрій в тому числі, і багато людей, які в нелегких фінансових умовах, в нелегких умовах цього такого нашого тотального недовір'я один до одного, заздрості, ми починаємо нищити один одного ще за молодих років. Давайте підтримувати, давайте цінити один одного за життя, щоб не казати потім, який був хороший небіжчик. Давайте цінити і любити, і шанувати. От тоді в нас все вийде. Дякую, пане Михайло. Дякую за мудрі слова. Це, ну, нам потрібно якомога більше спілкуватися і доносити ту правду, яка повинна жити поміж нас. Велике спасибі, ну і до нових зустрічей, і успіху вам у ваших хороших справах. Дякую, запрошуємо вас також. Дякую. Дякую.